Борги потрібно віддавати. 34-річний житель Сергіївки вимагав гроші у свого односельчанина. Чоловік стверджував, що 7 тисяч доларів його знайомі позичили колишні співмешканці 43-річного потерпілого. Через численні погрози, що тривали близько року, так званий боржник дав згоду на повернення позики. Проте частинами. Після цього він повідомив про тиск з боку односельця правоохоронцям. Правопорушника затримали під час отримання суми у 2700 гривень. У здирника вилучили гроші, а під час обшуку його автомобіля поліцейські знайшли пістолет та предмет, зовні схожий на гранату. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомили про підозру у вимаганні за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Питання щодо кваліфікації події, пов'язаної зі зброєю та вибуховим пристроєм, буде вирішуватися після проведення експертизи.